Так, заміна сальноблоків в грохотній купачці. Картопля купачці. Так, то є жигульовський сальноблок. То є стандартний жигульовський сальноблок. Він так виглядає, то є верхній. Він 30 зовні, 14 внутрішній. Робиться він сюди за короткий. Робиться так. І ходить 2 сезони без питань. Оцю частину обрізається, де гума. Получається отак. Забивається до того опора. Потім ця частина з другої сторони. Потім обрізається оця гума, щоб зажимало ту втулку. Бо жигуля то воно йде під конусом і зажимається. Тут, виходить, треба робити як москвичовського. То є москвичовський, щоб внутрішні втулки виступали. Але москвичовські у нас не підходять, жигульовські. А нижні жигульовські, оце вони довші, 30 в діаметрі зовні, внутрішні 16. То ми їх ставимо ось сюди, на середину. Та сама виходить робота. Так само обрізається, тільки тут це не рухається, тільки гуму спилюється, щоб втулка до втулки. І теж воно звідси і звідси виходить добре. І оцю гуму зрізається. Багато писало, від чого підходять і як їх ставити. Бо якщо поставити, він хватає його взагалі-то, якщо спилювати оцю, його хватає. Але він неправильно робить тоді. Бо тут зажимається, а тут гума не дає. І він не робить як сальноблок. Він має внутрішня обойма зажатися, та запресована і на гумі туди-сюди ходить. А він, виходить, на болтові і через то рве болти. А так болти не рве. Вже як тільки підносяться сальноблоки, вже вискочив палець, вже почало було рвати. От земля. От тоді вже починаються рвати болти. Все потрібно тільки на цьому решеті замінити. І все, заднє добре. Тут пластикові втулки, як в 2014 році їх виточили. Ось видно, виробітки 0. Вони змазувати, маслянка змазувати і ходить. Вони тут і тут. Ну от, люфта 0. Файно ходять. Ножі наварували минулого року. Де були витерлися, то з леміша наварили і все, нормально йде. Такий ремонт. Копачка, оце вже розбиті от ці сальноблоки. І вже рве, то вже ставили, які мали болти, щоб докопати.